відповідальним по кожному комунальному природному підприємству. Яка ситуація на сьогодні? ДЕЧ іде повністю, робота ж ДЕЧ не гранаглядом, це підготовка і підписання паспортів готовності. Котельні теплоенергетичні генератори підготовлені майже 86%, теплові пункти 81%, вольви, які там підлягали, всі зроблені, тобто ці процеси повністю. Там, де було запропоновано встановлення нових лічильників, теж все відповідно виконується.